Олександру 33 роки. 10 з них він прикутий до інвалідного візка. Розповідає, колись невдало пірнув та травмувався. На івенті вдруге. Задоволений можливістю поспілкуватись та відпочити. Йому не вистачає цього в повсякденному житті. Впевнений, такі заходи урізноманітнюють життя людей з інвалідністю та привертають увагу суспільства до їх проблем. Для нас, для людей, для таких, дуже важливо, щоб побольше би таких мероприятий було. Щоб люди бачили, що ми такі ж повноцінні люди на колясках, як всі інші. І щоб ми допомагали більше. А то деякі проходять, внимання навіть, лишній раз і не допомогуть. Євгенії 28. Бал їй дуже подобається. Каже, це рідка можливість вийти в світ та вигуляти гарну сукню. Бо в місті мало заходів для людей з особливими потребами. Я вважаю, що люди з особливостями мають право відмічати праздники, так же, як і здорові люди, ходити на світські вечеринки. Цьогоріч місто вже втретє долучилося до всесвітнього проєкту «Бал для людей з інвалідністю». Організатори кажуть, це свято – ковток свіжого повітря, можливість зав'язати нові знайомства, а іноді і створити сім'ю. З першого балу, який прийшов, було дві свадьби. Люди, які познайомилися на нашому балу і образували сім'ї, вони оба мають інвалідність, але, тим не менше, це не мішає мати повноцінну, здорову, щасливу, гармонічну сім'ю. З кожним роком у Дніпрі збільшується кількість учасників балу «Час сяяти». Цьогорічна подія зібрала вдвічі більше конкурсантів, ніж дебют 2018 року. Родзинкою балу став конкурс талантів. Учасники демонстрували свої здібності та майстерність у вокальному та танцювальному мистецтвах, вишиванні і створенні оригамі. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».